Експериментальне двомовне відеоскладання Мі-24 від Hobby Boss у 72-му масштабі з декалями від Foxbot. І це вже третій набір Мі-24 від даного виробника на даному каналі. Перший гвинтокрил є на каналі аж у двох відео. Ось у цьому та у відео з діорамою, яка у тіктоці назбирує сотні тисяч переглядів, а YouTube поклав на дно з нульовими переглядами. Якщо не бачили, рекомендую. А також цей набір я використовував у проєкті з кітбашингом кількох моделей в одну футуристичну. Тож у цьому відео можна пропустити етап знайомства з пластиком та можна приступати до роботи. Модель виготовляється на замовлення згідно вимог. Гвинтокрил повинен бути в чеському камуфляжі, тобто один з тих, що передавався нам після 22-го року. На фюзеляжі повинно бути мінімально антимикол, і загалом вертоліт повинен бути чистим. То тут, то там будуть окремі зміни, але про це все в процесі відео. З вами Андрій, полетіли майструвати. Увесь інтер'єр ґрунтую сумішю ґрунтів від Ганзи. Це залишки від минулого проекту, використовую, щоб не пропав без діла. Інтер'єр буде закритий від ока, тому його фарбую лише в загальні кольори та не думаю про везеринг. В даному масштабі крізь маленькі вікна його не буде помітно. А ось кокпіт вимагає повноцінної уваги, і одною з відмінностей чеських Мі-24В є чорний кокпіт, замість блакитного, як у пострадянських. Тому фарбую все згідно знайдених референсів. Набір в цілому ок, в 72-му масштабі безальтернативний. Він в міру складний та містить ряд болячок, які нескладно виправити. Чого ж бракує в кокпіті? Реалістичності. Багато в чому він сильно спрощений, і це помітно лише якщо підглядати у референсні фото. Як не крути, Hobby Boss виробник з продукцією бюджетного сегменту та набори розраховані на людей, які просто хочуть скласти модель. Відносно швидко, не заморочуючись відповідністю справжнім прототипам. На мою думку, це китайський аналог німецького ревела. Це не добре і не погано. Виробник має свою нішу і ціна відповідна. Невисока, і хто має бажання, завжди може додати від себе скретч-білд деталей чи нафарширувати модель автормаркетом. У мене такого завдання не стояло, тому даний проект як легка прогулянка без заморочок. Одним з побажань було додати ремені на сидіння, тому роблю їх з обрізків маскувальної стрічки та фарбую вже на вклеєних сидіннях. Додатково додаю дві імітовані лінзи проекційних дисплеїв. З ними кокпіт буде виглядати цікавіше. Колеса та вихлопні патрубки складаються з двох половинок. Якщо колеса простіше зашліфувати, то ці труби вимагають більше уваги. Перевірений спосіб пройтись суперклеєм з зовнішньої та внутрішньої сторони. А тоді зашліфувати. В таких випадках зручно використати електричні машинки з бурами. І все, що залишиться, ножем та клеєм підрівняти місця стесаного пластику. Далі можна погрунтувати та пофарбувати. Їх насправді не буде видно на моделі, тому головне тримати в чистоті самі кромки, а все, що в глибину, буде сховане під капотами. Та й до речі, фарбувати їх на даному етапі зовсім не обов'язково. Для цього буде хороша нагода після нанесення каму на фюзеляж. На колеса наношу маски, вирізані круговим різаком від Display. Хороший інструмент, хоч і дорогий. Рекомендований, якщо ви в моделізмі надовго і потрібно багато працювати з колесами чи іншими круглими формами. Вклеювання деталей у половинки фюзеляжу доволі тривіальна і проста задача. Але з кількома елементами є нюанси. А саме з дверима посадки пасажирів. Вони у Hobby Boss відчутно просідають вглиб. І щоб обійти цей момент, я підклею обрізки маскувального паперу, щоб вони припідняли двері в рівень з фюзеляжем.
Після висихання клею їх можна буде забрати. Момент, який я не відразу врахував, керуючись інструкцією, для ось цих деталей я висверлив направляючий отвор згідно інструкцій. Та в референсних фото побачив, що ці деталі переміщені на чеських Мі-24. Тому берусь їх встановлювати у нове місце, а перші отвори закрию цианоакрилатом. Складання половинок фюзеляжу гвинтокрила від Hobby Boss – просте завдання. Єдине, що варто добре контролювати, щоб усі інструментальні дошки пілотів без перешкод зайняли позиції по обшивках. І, звичайно, щоб увесь інтер'єр попав у направляючі пази. Якщо одне з двох у вас не вийде, вітаю в клубі цианоакрилатистів, бо доведеться шпаклювати шов по усьому периметру від кабіни пілотів аж до задніх шасі. Відомою болячкою даних наборів є капот над двигунами. Він по правому борту просідає в глибину, як це було із дверима. Щоб вирішити дану болячку, я підклеїв кусок рамки литника, яка не даватиме капоту по правому борту сісти нижче лінії фюзеляжу. Прозора деталь кабіни пілотів у наборі зі швом. Я його прибрав і у цьому відео вирішив цей процес не показувати знову, адже на каналі є короткий шорт по прибиранню шва та окремо по маскуванню. Якщо цікаво, можете глянути. Посилання залишаю в кутку екрану зверху. З монтажем кабіни в даному гвинтокрилі є момент, який рекомендую врахувати. На стику з сірим пластиком є зовсім дрібні щілини, які неприродні згідно референсів. І я їх прикриваю акриловою шпаклею, до якої додаю чорну фарбу. Якщо ж шпакля буде просто біла, її буде помітно крізь інтер'єр. А щоб не возитися із шліфуванням, акрилову шпаклівку розріджую водою і наношу в рідкому стані. Все, що далі залишиться, стерти надлишки мокрою вушною паличкою. Недоліком акрилової шпаклівки є її сильна усадка, і вона погано піддається обробці абразивами. Зате вона має чудову перевагу. Розвівши водою, її можна наносити тонкими плавними шарами, і так само вона змивається з поверхні, коли потрібно забрати надлишок висохлої шпаклі. Де можливо, довисверлюю отвори під фари чи повітрозабірники. До фар доберусь ще на останніх кроках після фарбування моделі. Додатково на лівому крилі вирішив модифікувати лазерний цілевказівник. Висверлюю в ньому отвір і туди вставив перламутрову плівку. Вона буде гарно переливатися під різними кутами світла. Тоді роблю плафон з прозорого UV клею. Перед фарбуванням контрольно проходжусь по усіх швах, щоб виявити помилки шпаклювання. Де потрібно, підправляю і відновлюю розшивку на стиках обох половинок. Модельний цемент використовую, щоб згладити місця підпилювання. Так розшивка буде виглядати уніфіковано. На даній моделі я не використовую жодних доповнень, окрім декалей від FoxBot. Озброєння та підвісні баки беру з набору як є. На мою думку, вони цілком в нормі для даного масштабу. Складаються просто, максимум можна полірнути повздовжні шви в місцях склеювання. Лопаті гвинта у гелікоптера, коли він стоїть на землі, повинні трошки просідати вниз. У Hobby Boss вони просто прямі. Пробую відтворити цей ефект, обережно нагріваючи їх феном на каструлі. Дуга трошки проявилася і на цьому зупинився, я побоявся далі, щоб не розплавити їх. Хоча зараз думаю, що можна було дотягнути і вигнути ще більше і плавніше. Із додаткових елементів лише доклею елементи шлангів чи то дротів зі свинцю. Як не крути, руки чешуться трохи розгулятися, щоб модель не була в плані збірки коробочна. Наче все, тепер модель знежирюю розчином ізопропилового спирту та ґрунтую, щоб фарба гарно трималася поверхні. Використовую все той же ґрунт від Ганзи.
Якщо вірити референсам та схемам фарбування, знайденим від інших виробників, низ гвинтокрила можна фарбувати в H308 спиртовим акрилом. І це чудово, бо він у мене є і нічого не потрібно самозамішувати. Фарбу стараюсь розводити трошки більше, ніж 1 до 1. Даю більше розчинника, ніж фарби. Все для того, щоб фарбу можна було наносити мокрим шаром і тонким. Це дозволить уникнути появи ефекту апельсинової шкірки. Повірте, краще поверхню покрити в 2 чи 3 тонкі шари фарби, які будуть гладкими і неоднорідними, ніж задути все одним грубим шорохуватим і суцільним шаром. Зверніть увагу, я не наносив жодного пришейдингу по швах, це тому, що нанесений в подальшому камуфляж його би просто перебив. На цій моделі я вирішив скористатись рідкою маскою для розмежування кольорів камуфляжу. Це доволі швидкий і зовсім ненадійний спосіб. Чому? Бо наноситься справді швидко. Але будь-які нерівності нанесеної маски будуть видні на фінальному результаті, що вимагатиме додаткового часу на виправлення. Камуфляж наношу почергово, починаючи з світло-сірого. Слідуючи референсній інструкції, скористався H306 фарбою від Hobby Color. Дав фарбі добу підсохнути і покриваю знову рідкою маскою, після чого наношу другий колір, темніший сірий H305. І він насправді недостатньо темний, і це доведеться виправляти потім, коли зніму маски. Повторюю процедуру з маскуванням і наношу зелений H340. Як бачите, я не дочекався повного висихання масок, і це помилка. Тому що, як виявляється, фарба вступає в контакт з рідкою маскою, не дивлячись на те, що вони обоє від того самого бренду. Місцями ви можете бачити трошки підпалений колір. І це не страшно у порівнянні з тим, що межі кольорів камуфляжу все ж потрібно підправляти, про що я говорив раніше. Виходить, що економія часу була на маскуванні і більші часу затрати на постобробці. Ну нічого, розведена фарба у мене є, наношу її саме у розведеному вигляді, не з банки, щоб не було видно мазків пензлика. Різницю в тоні кольора все одно помітно, тому вирівнюю його, наносячи ту саму фарбу аерографом. Можете подумати, чому я відразу камуфляж не робив аерографом без масок. В 72-му масштабі це складне завдання, адже контури буде дуже важко зробити різкими, не розмитими. В 48-му так, це легко робиться. 72-й масштаб для цього трошки замалий. Якби я знову робив таке саме камо, я би скористався або паперовими масками, як при роботі з минулими Мі-24, або нарешті би вартувало спробувати ліниву шпаклівку. Кажуть, крута штука. У мене до неї ще не дійшли руки. Усі частини деталей, що мають бути в металіку, я покрив чорним ґрунтом. Він дозволить отримати більш глибокий металевий блиск. І покриваю металіками від Ганзи з серії Super Metallic. Я їх оцінив і часто використовую через кілька властивостей. У них гарний пігмент, не маю жодних претензій до металевого вигляду на поверхні. Вони дуже легко наносяться та сумісні з кольорами нітроцелюлозної фарби від Ганзи, тобто з фарбами Mr. Color. А це значить, що додавши до металіка краплю 2 червоного, чорного, зеленого, синього чи якого лиш заманеться кольору, ви отримаєте новий тон фарби і зможете легко експериментувати з модуляцією кольору на поверхнях. Ще одна і чи не найважливіша з переваг цих фарб – вони гіпершвидко сохнуть.
Я через 15 хвилин після нанесення на них ліплю маскувальний папір і в фарбі абсолютно нічого. Це до порівняння AK Extreme Metal, якою я користувався раніше. Чудова фарба, класний асортимент кольорів. Але вона дуже делікатна і мені доводилось вичікувати добу, покривати фарбу лаком, і лише тоді я міг маскувати цю фарбу. Якщо ризикнути швидше, можна було запороти роботу. Мені здається, що з гвинтами на Мі-24 роботи по часу це десь 30% часу від усієї роботи над гвинтокрилом. Зокрема, коли доходить до декалей від Foxbot. Там цілий зоопарк мілюзги, які потрібно вклеїти на кожну лопать. Любителям колісної та гусеничної техніки не зрозуміти. Ще одним з побажань замовника було нанести лише кілька прапорів на борт, так званих антимикол. По одному прапору біля кабіни пілота з кожної сторони та по одному на крилах. Роблю це в звичний спосіб. Спершу наношу білий, тоді поверх нього жовтий. Чекаю добу на висихання і тим часом фарбую інші елементи, такі як темно-сіра зона від труб вихлопної системи. А на другий день повертаюся до прапорів. Маскую, наношу білий, щоб блакитний не завалився у зелений відтінок. І тоді наношу фінальний шар блакитного. По кольору мені жовтий виглядає лимонним, а не пшенично-жовтим. Це треба буде поправити згодом, коли нанесу розпізнавальні знаки декалями. А поки покриваю деталі глянцевим лаком, адже на черзі декалі. В якості донорних декалей я взяв набір від Foxbot, такий самий, як і минулого разу. Вважаю їх безальтернативними, продуманими і чудово деталізованими для даного масштабу. Почав з нанесення технічки, і цей процес не покажу вам у відео розгорнуто, адже всі ось ці білі плямки на лопатях – це все окремі деки. Кілька годин роботи, які частково робив через «не хочу», але треба. Так як це чеський борт з розпізнавальними знаками простіше. Достатньо нанести кілька ронделів. Бортових номерів не даю. В місцях з розшивкою деки прорізаю і обов'язково покриваю мікросолом, щоб він розпластав деки по поверхні. І тим часом покриваю жовтий на прапорах оранжевим шейдером, щоб тон став ближче до гарячого, а не лимонного. Усі декалі покриваю глянцевим лаком, а далі полірую деки, щоб прибрати сходинки. Лак, до речі, як і фарбу, розбавляю більш ніж 1 до 1. Знову ж таки, розчинника даю більше, ніж лаку, та модель покриваю мокрими шарами. Якщо ви дивились мої старіші відео, ви могли бачити, що саме на етапі лакування у мене починала проявлятися апельсинова шкірка на поверхні. І це часто було через занадто густий лак та тонкі шари. Тепер же я стараюсь більше працювати мокрими шарами і балансую насичення лаку чи фарби розчинниками. Після поліровки декалей покриваю модель матовим лаком. Мат від Hobby Color не дуже той матовий, десь ближче до сатина, тому він мені ідеально підходить для прибирання блиску. Його також наношу мокрим шаром і стараюсь не сильно заливати металіки. Тепер, коли поверхня більш-менш фінально пофарбована, можна дофарбувати усі металеві та глянцеві деталі, зокрема вихлопні труби та елементи навколо них. Везерингу як такого на моделі не буде за вимогою замовника. Максимум, що роблю, виділяю розшивку темним теплим сірим, емалевою змивкою. Для чорної сторони лопатей використовую світлішу рідину, вона дозволить придати більше контрасту.
Додатково, щоб модель не мала музейного вигляду, проходжусь по усіх поверхнях сильно розведеною білою фарбою з матовим лаком. Фарби в тому розчині мінімум. Ідея додати легкий матовий постшейдинг з мінімальним вигоранням кольорів камуфляжу. Штрих буде ледь помітний на фінальній моделі та дозволить придати легкого шлейфу забруднення і використання машини. Дозбирую модель, все йде за планом. На цей раз без сюрпризів. Стійки шасі зручніше ставити на місця, ще поки фюзеляж не зібраний. Але мені вже пізно про це думати, тому через силу з підрізанням їх запхав. Крила на попередніх своїх збірках я вклеював до фарбування моделі, і це мало ряд недоліків, які впливали на зручність фарбування. Тому цього разу залишу їх вклеювання на сам кінець. Так зручніше. Про що треба було подбати до фарбування? Впевнитись відразу, чи вони зможуть рівно сісти на пази. Все ок, все стало без проблем. Імітацію фар роблю все тим же прозорим UV-клеєм, а прозорі елементи навігаційних вогнів звичними для мене прозорими зеленим та червоним. А натягнуті троси антен роблю з риболовної жилки 0,8 мм і клею цианоакрилатом. Та й усе. У порівнянні з моїми попередніми збірками даний гелікоптер вийшов швидкобудом без заморочок, від чого він і не встиг втомити. У моїй пам'яті буде як старий добрий хобібосівський Мі-24. Надіюсь, щось корисне для себе почерпнули з відео. Або хоча б цікаво провели час. Бережіть себе та близьких, до нових зустрічей!